студію громадського завітали мої колеги, журналісти Дмитро Гнап та Олександр Назаров. Вони повернулись щойно зі Слов'янська, з зони антитерористичної операції, де відбуваються бої. І зараз колеги розповідатимуть, що там відбувається. Добрий вечір. Добрий вечір. Дмитро, які новини? Добрий вечір. Ну, новини, власне, ми знаємо. Яка атмосфера там? Ну, я всім кажу, що от насправді там все трохи краще, ніж так, як ми собі уявляли перед поїздкою туди. Тобто високий бойовий дух у солдатів, треба відзначити. Це абсолютно, я не для пафосу кажу, не для того, щоб заспокоїти. Я справді дуже вражений цією поїздкою і тим, що вдалося познайомитися з цими справжніми людьми, зі справжніми чоловіками, які там служать і б'ються за Україну. Немає, звісно, тотального там обстрілювання, перестрілок і так далі. Тобто де-не-де там стріляють сепаратисти, там час від часу йде перестрілка, час від часу йде там взаємний мінометний обстріл. Тобто нема такого пекла, як нам показують в голівудських бойовиках, коли там суцільна стрілянина. І так. Тобто не апокаліпсис сьогодні, да? Френсіса Форда Копполи. Все спокійніше набагато. А з іншого боку, поспілкувалися ми також там з місцевим населенням, з іншого боку, та, в принципі, не дуже оптимістичні прогнози стосовно того, як, якщо навіть вирішити проблему з бойовиками, з терористами, то що, як, яким чином переконати місцевих людей, простих людей, бо вони справді в полоні цих міфів живуть. І, звичайні люди, яких на вулиці зустрічаєш, навіть не в Слов'янську, в селах навколишніх, в селах. Ось так. А що це за міфи, може Олександр знає? Що, з чим ти стикався? Що тобі казали? Що ти приїхав від хунти, ну, там, знімати, чи що це? Насправді там все в людей дуже заплутано в голові. Тому що українських військових вони сприймають, вони з ними майже не спілкуються, я так розумію. Більша частина населення, так. Є частина тих, хто допомагає нашим військовим, причому є села, які допомагають. Є, ну, тобто все як в громадянську війну. Наше село, не наше село, або село розділене навпіл, половина нашого, половина не нашого. Ну це саме Слов'янський район, я так розумію. Це поблизу Слов'янська, оці от ми об'їжджали. Ізюмський там, район. Ну Ізюмський, ну, то, там уже спокійніше. Там от, причому ситуація кардинально змінюється, просто кардинально. От межа Донецької, Харківської областей, оця дорога Слов'янський-Ізюм. Як тільки ти перетинаєш кордон, в'їжджаєш в Донецьку область, вже в селах там оцей настрій такий, що українська армія – це лихі люди, які тут нас приїхали, значить, порішити. Як працювати журналістам там? Ну, важко працювати. Ні, звісно, є, там, можна зробити там мануал, так би мовити. Да. Якщо триматися офіційної програми, яка запропонована штабом АТО, як ми бачили, журналісти, як це називаємо, великих телеканалів, да, як вони роблять це, тобто вони приїздять, їх возять по найближчим блокпостам, як нам пропонували. Чому ми раніше повернулися? Тому що ми відпрацювали свою програму за допомогою наших друзів, ми потрапили там от в саме пекло, от на передову. Тобто от де стоїть українська армія і півтора кілометри до сепаратистів. І щодня оці перестрілки відбуваються. Тобто ми розмовляємо, ходимо там з солдатами. Баба-баба-бабах, там запрацювала зенітна установка, бо там, значить, підозрілі машини під'їхали там до цього, до залізничного переїзду, там, де був бій відомий, де оці от обстріляні вагони стоять. Ну, на це вже там за пару годин звикаєш до цього, не реагуєш. А ми, відпрацювавши там за допомогою наших друзів от цю програму там свою, побувавши на позиціях українських солдатів, просто які от стоять обличчям до сепаратистів, ми вже повернулися в Ізюм і сподівалися, що штаб антитерористичної операції нам також, але дещо іншу програму підготує, цікаво, да, нам чимось допоможе. Насправді нам все, чим допомогли, це сказали, давайте ми вас там навколо Ізюма повозимо по тих блокпостах, а там стоять, позіхають ці вояки, вони там нічого не бачать, тобто там нічого не відбувається взагалі.
І тому, власне, як працювати журналісту, то питання працювати яким чином? Працювати в зоні бойових дій, куди ми їздили, ну, досить важко. Бо, по-перше, потрібні свої люди, які вам допоможуть. Місцеві або ті, хто приїхав волонтери і працюють там, причому працюють не перший тиждень. Нам такі люди допомогли. Слава Богу, у нас були такі люди, які провозили нас, проводили цими блокпостами, які привезли нас на гору Карачун. От яка нависає над Слов'янськом, і звідки от ти почистив зранку зуби, от перед тобою весь Слов'янськ. Тут вибух, там перестрілка, тут полетіли міни. Ну, власне, схоже на війну якусь? Що? На що це схоже? На це війну? Схоже, це схоже на війну. Це не треба будувати ілюзії, не треба, ну, треба визначитися з поняттями. Це війна. От як була в Росії чеченська війна, як була війна в Афганістані, це війна. Бо коли обидві сторони закидують одне одного мінами, коли працюють снайпери, коли тепер у сепаратистів є танки, то даруйте, яка це антитерористична... Добре, це війна громадянська чи це інтервенція? Я думаю, що от громадянська війна, інтервенція... Терміни 20-го століття, коли була отака фронтальна війна, да, коли була війна інша, ну, класична, так би мовити. Да, в 21-му століття ми бачимо нова війна, абсолютно нова. Анексія Криму – це війна? Це військова операція? Військова. Хіба Крим... Це зовнішня. Зовнішня, так. Але ми бачимо, що війна зараз абсолютно інакше відбувається. В 21-му столітті. І те, що ну, генерали НАТО визнали, що Росія ввела новий стиль війни. Це не фронтальний наступ по периметру там, і лобове зіткнення танкових корпусів, да, як це було там, у Другій світовій війні. Це не війна, як американці воювали з партизанами, з місцевим населенням у В'єтнамі. Це абсолютно інша війна, де місцеве населення за допомогою спеціально навчених підрозділів іншої країни використовується для протистояння українській армії. Абсолютно інша війна, але це війна. Чи бачили ви пана Пономарьова, якого за повідомленнями затримано було? Ну, Саша в окулярах, він краще бачить. Ні, ну ми були на позиціях українських військових, там, в принципі, де їхні блокпости, гора Карачун, там взагалі така цитадель непробивна, мені здається. Саме місто. А що на тій горі Карачун? Чому вона така принципова позиція для України? По-перше, там стоїть телевишка. Вона раніше працювала, але туди влучила міна ДНР, і вона тепер не працює. Значить, Бог з ним, з телевишкою. Гора Карачун має стратегічне значення, оскільки це висота над Слов'янськом. Тобто місто Слов'янськ в долині, над ним височіє гора, звідки можна контролювати, звідки можна прострілювати весь цей простір. Ну і треба віддати належне українським військовим, що вони стріляють у відповідь. Олександр, ти як оператор, так я зрозумів, ти там був. З якою емоційним відношенням до тебе відносились, да, саме власне українські військові? Тому що, наприклад, коли ми знімаємо ДНР, то ну, це власне небезпечно для життя. Що вони робили, коли ти їх знімав? Ну, це, мабуть, не настільки було небезпечно, я в це вірю, як, так, якби я знімав ДНР. Але справа в тому, що, наприклад, на Карачині там був один ексцес, коли перед нами були інші журналісти, яких попросили не знімати там лиця. Позиції, обличчя солдатів, да, особливо там периметр, як розташовані укріплення ці. Да. Ну, вони якби пообіцяли це робити, але потім порушили свою обіцянку і більш того, вони виклали кудись фотографії в інтернет. Ну, після чого якби вони зруйнували довіру українських. А що це журналісти були? Це наші? Ми не хочемо про це казати. Ну, це власне журналісти. Це журналісти, так. Да. Відомі журналісти. Угу. От. І ну, перші дні до нас, ну, нас попередили. Також про те, що потрібно знімати, що не потрібно, і попросили цього ну, якби не робити. Постежили за нами, побачили, що ми, в принципі, не порушуємо своїх обіцянок, і далі все тепліше і тепліше. Дмитро, ти як донечанин, які висновки для тебе з тої поїздки?
Ну, Слов'янськ, ти ж знаєш, він завжди був трохи окремим. Тобто він собі на півночі жив своїм напівкурортним таким розслабленим життям і ближче був до Росії. Там не було вугільних підприємств, бо, зрозуміло, Донецький, Вугледар, в якому я виріс, там свій шахтарський дух, він відрізняється від того, що там на півночі. Це трохи парадоксальна ситуація, бо з людьми в цих селах навколо Слов'янська, з якими ми розмовляли, вони розмовляють українською. Це от парадокс. Вони розмовляють з тобою українською, але говорять штампами російської пропаганди. Можете собі уявити? Це такий парадокс, як ми пройшли там останнім часом. Ось результат. Да, оце це причина і перше джерело того всього. Так, але це друковане, це хтось готував, хтось придумував, розжовував, формував. А це от люди щиро говорять, от вони ходять по вулиці. І це, ну так, да, це парадокс, як ми пройшли через Майдан, да, що багато людей, які не говорять українською, які російськомовні, або там да, загиблий Сергій Нігаян, Жизневський, да, тобто вони в інших країнах народилися, вони сини інших народів, але вони були справжніми українськими патріотами. Тут навпаки, люди, які говорять українською, продукують штампи російської пропаганди, вважають українську армію там загарбниками. Ну, тут, розумієш, тут треба от дуже тонко розуміти. Тобто вони налякані. Вони вважають українську армію загарбниками не тому, що от, значить, прийшли фашисти і там будуть їх різати з чужої країни. Ні. Вони просто бояться, що прийшли військові, що приїхали БТРи, що літають вертольоти. Люди бояться за своє життя. І зрозуміло, це, ну, а хто ближче, да, на кого вимістити оцю от напругу, цей стрес? Зрозуміло, що на військових або там на київських журналістах. Тому треба розуміти, тут люди налякані. Вони налякані тим, що можуть з ними зробити ДНРівці, але при цьому ми бачимо, що вмикається стокгольмський синдром. Да? Тобто, з одного боку, страх перед сепаратистами озброєними, з іншого боку, якесь співчуття до них. Бо вони, наприклад, не їздять БТРами, не лякають їхніх дітей. Ну, тобто, все дуже складно. Дуже складно. Останнє питання. Протягом багатьох років Партія регіонів стверджувала, що вона контролює Донецьку область і, власне, отримувала там поза 70% голосів на всіх можливих і неможливих виборах. Сьогодні Микола Левченка знов повідомляє в ЗМІ, що, як і раніше, у них дуже великий рівень підтримки. І, до речі, на виборах міських сільських голів по районах області деякі отримали більше, ніж 70%. Зараз Партія регіонів там на місці. Вона взагалі є в якійсь формі? Чи може вона повпливати на ту ситуацію? Яка її роль? Може, ти щось відчув на прикладі Слов'янська, як ті, хто є, називають себе ДНР? Да? Може, там це вони є членами Партії регіонів, наприклад? Чи як ця трансформація відбувається? Це дуже смішний момент. Ну, по-перше, ми їхали туди вивчати не стільки там політичну ситуацію, а скільки дивитися, як відбувається антитерористична операція, як бойові дії проходять, як живуть наші солдати українські, як вони там воюють задля цього. Що стосується Партії регіонів, це Левченко робив заяву в Києві, напевно, сидячи, так? Да? В Києві Левченко стверджує, що у нього падає рейтинг. Ну, а да, ось, вони, наприклад, газета «Вечерній Донецьк», останній випуск, Левченко пише: на местных выборах в Донецкой области вновь убедительную победу одержали регионалы. И ось дивись, тут пишут, что, например, 94% голосов Боевский сельский голова Володарского района зоотехникова Малиновка Александр Проценко отримав 94% голосів. Видатні досягнення. Я подивлюсь, можливо, десь там цей зоотехнік в одному з цих селищних, в одній з селищних рад і переміг, але ми бачимо, що всі заяви діячі партії регіонів, в тому числі сьогоднішні, вчорашні господарі Донбасу, так звані, там Ахметові та Рута, виголошують з Києва. Щось я не бачу цих діячів десь там в Донецьку, щоб вони давали там на вулиці Артема якісь коментарі. Так що партія регіонів, вона була
всередині порожня абсолютно, трималася просто як така корпорація інтересів і засвоєння грошей, і ніякої там ідеї, крім того, щоб красти гроші, в них не було. І вона розсипалася після цього одномоментно. Так що Микола Левченко може робити будь-які заяви, але ще раз кажу, ми щось не бачимо, щоб вони там когось заспокоювали, і щось не бачимо. Не бачимо якихось там переконливих доказів впливу, не бачимо навіть прапорів партії регіонів, суцільно прапори Донецької Народної Республіки. А Донецька Народна Республіка, як ми бачимо, це вже не партія регіонів, це абсолютно інші люди з іншими цілями, іншим. Ну, власне, хто не пам'ятає, то 2004 року Донецька Народна Республіка вийшла на захист пана Колєснікова, і саме тоді вона стала ядром Борис Борісі та лозунгу, на площі Леніна були намети, і там було сформовано перше таке ядро того, тієї Донецької Республіки, яка зараз є. Це Лягін, це Дворяткіна, це Хряков, потім вони придумали Україна без Ющенка. Це всі ті ж самі люди, які були біля партії регіонів завжди. Це, розумієш, все одно, як казати партія регіонів. Свого часу партію регіонів заснував Рибак, Порошенко, так, там, хто ще, да, Азаров. От. А зараз де ці люди? Такі, власне кажучи, Донецька Народна Республіка – це зараз передусім Гіркін, Бородай, там, батальйон «Восток» і так далі, а не там Лягін. Добре, дякую, хлопці, вам, колеги, за те, що знайшли час після такої важкої поїздки. І сподіваємось, Олександре, що побачимо твій сюжет змонтований, і це вразить наших глядачів. Дмитре, тебе дякуємо за те, що знайшов час для поїздки туди. І я думаю, що буде цікаво подивитись, і в тому числі і на Донеччині, що ж ви там побачили на свої очі.